Чи дійсно важливо обирати редактор коду, чи можна користуватися звичайним блокнотом? Куди дивитися у файловій структурі проєкту другої Magento? З якими CLI командами потрібно буде подружитися, та що це взагалі таке? Що цікавого є у адмінпанелі? Та які перші кроки при встановленні власної Storefront теми? Всім привіт! Поїхали! Є безкоштовна Magento. Я маю на увазі Community Edition. Є безкоштовна операційна система, тобто Linux. Також є безкоштовний курс на YouTube. Та біда підкралася непомітно, коли я замислився над тим, а чи є у всіх PHP Storm. Storm – це багатофункціональний IDE, яким користуються певно усі Magento-розробники. Добре, почнемо з того, що таке IDE. Абревіатура Integrated Development Environment вам, звісно, ні про що не скаже. Найпростіше пояснення – це одна велика програма, яка заміняє багато дрібних програм. Наприклад, редактор коду, файловий менеджер, термінал, візуальний інтерфейс Git, візуальне підключення до бази даних, дебагер, FTP-конектор до віддаленого серверу та багато іншого. Головна проблема в тому, що така тулза, певно, не може бути безкоштовною, і так, це правда. Але чи треба вам платити за так багато зайвого функціоналу, якщо ви фронтендер? Доволі влучне запитання. Нам це не потрібно, тому будемо користуватися безкоштовним редактором Vim. Та звісно, це жарт. Єдиний безкоштовний інструмент, яким дійсно можна користуватися замість шторму, це VS Code. Перед записом цього відео я намагався користуватися їм декілька днів, але коли мені знадобилося виконати складну задачу, в якій треба було використовувати PHP код, я не витримав та повернувся до шторму. Та це не означає, що їм неможливо користуватися, просто я дуже звик до шторму, та мені було комфортніше виконати задачу саме там. Та щоб не полишати на самоті тих, хто буде все ж таки користуватися VS Code, протягом курсу я буду показувати певні моменти, як виконати ту чи іншу дію у VS Code, так само як у штормі. Бо далі загалом я буду використовувати PHP Storm. Додатково у своєму телеграм-каналі я опублікую список екстеншенів, які знадобляться для комфортної роботи з Magento у VS Code. Минуле відео ми завершили на тому, що відкрили Magento у браузері. Настав час познайомитися з файловою структурою. Тож відкриваємо директорію, в яку ми встановили Magento. На відео це було dev m245, але ви могли вибрати будь-яку іншу. Тож відкриваємо проєкт у редакторі коду. У мене це буде PHP Storm, папка курс. Так, я створив іншу, не таку, як на відосі. І тут ми бачимо декілька директорій, декілька файлів. Але насправді це не Magento. Це папка, в якій ми встановлювали усе необхідне, щоб запустити збірку Марка 6 для докеру для Magento. Але сама Magento знаходиться у папці SRC. Тож ви можете, наприклад, обрати одразу папку SRC і відкрити її у вашому проєкті. Чи все ж таки я пропоную залишити як в мене, бо настане час, коли нам знадобиться відредагувати ці YAML-файли, які тут є. Тож краще буде мати не просто SRC-папку з Magento, а увесь проєкт разом зі збіркою 6. Тож, відкриваємо саме папку SRC, яка нас цікавить. І отут усі ці файли, які є у цій директорії, це вже сама Magento. Давайте розбиратися, що тут є. І перша головна папка – це буде директорія Vendor, в якій знаходяться усі модулі, які потрібні для роботи Magento, які встановлюються композером. Багато з них встановились по дефолту, коли ми розгортали Magento. Давайте подивимося, що у цій директорії є. І так, тут багато вендорів, тобто чи компанії, чи прізвища, чи інші бренди, які можуть мати власні модулі. Але нас тут цікавить саме ще папка Magento, де знаходяться усі дефолтні модулі саме для роботи Magento. Так, інші також рахуються, але тут саме те, що стосується Magento.
Так, це запам'ятали, ми сюди обов'язково ще повернемось, і до кожної директорії, яку я зараз буду показувати, ми також ще повернемося. Це буде короткий огляд, багато інформації тут не потрібно. І ще головне, що потрібно запам'ятати для директорії vendor, там файли не редагуються взагалі. Так, там можна щось відредагувати швидко і одразу повернути, але все одно не раджу цього робити, бо ви можете про це забути, закрити редактор коду, і потім ви ці зміни вже не відкатите. Можете забути навіть в якому файлі ви це робили, і тож знову таки не раджу це робити. Далі є папка var. У папці var є папка cache, в якій зберігається увесь кеш. Але, по-перше, частично ми будемо вимикати кеш. По-друге, краще кеш чистити CLI-командами. Але існують деякі моменти, коли треба прям видалити файли цієї папки. Тож просто запам'ятовуємо, що вона є. Ще одна папка, яка нам може знадобитися, це папка log, в яку пишуться усі логи. Зараз в мене їх майже нема, але тут, якщо подивитися, вони якісь логи тут є. Все, що main debug, це неважливо, треба буде шукати якісь ерори. Та зараз у нас не повинно їх бути. Тут з'являться інші файли логів, наприклад, systemlog, extension-log, якщо не помиляюсь, та багато інших. Тож, рухаємось далі. Є папка pub. В ній, по-перше, є індекс PHP, який є як entry-point, з якого починається робота Magento, усього PHP. Так, це цей файл. Папка static, в яку білдиться уся статика. Періодично, якщо в нас на фронті щось неправильно компілюється, наприклад, поїхали стилі, чи взагалі вони не відображаються, тільки HTML-структура, то, можливо, щось чи скомпілювалось неправильно, чи якісь проблеми з кешом, то, щоб цього позбутися, можна почистити буде папку static, і тут з'явиться папка ще frontend. Але саме тут вона не з'явиться, бо ця структура продубльована у Docker-контейнері. І, наприклад, якщо в Linux ця система може бути синхронізована, але по дефолту ні, то зараз ми знаходимося усі в рівних умовах, що на Windows, що на Linux, що на macOS, бо ми не робили ніякого синхронізування, в нас синкується тільки папка app, але до неї ми ще повернемось. То ця папка static локально буде пуста, і усі файли будуть створюватися саме у Docker-контейнері. Тож, якщо нам щось треба буде почистити чи подивитися в ній, ми будемо це робити через Docker. Але все це пізніше. То зараз просто запам'ятовуємо, які директорії існують та навіщо вони потрібні. Також є папка Media, в якій зберігаються усі зображення, які загружені через адмін-панель. Наприклад, якщо ви для продукту чи для категорії додали зображення, воно з'явиться тут. Також, якщо ви редагуєте, наприклад, якийсь CMS-блок чи CMS-сторінку, і там використовуєте певні зображення, вони також будуть тут з'являтися. Далі папка Generated, в ній папка Code. Тут компілюються усі PHP-класи, які потрібні для роботи Magento. Якщо у папці Vendor є модулі з цими PHP-класами, але деякі модулі можуть бути вимкнуті, та деякі класи просто не використовуються, то в Generated Code попадає саме те, що потрібно саме зараз для загрузки проєкту у Storefront та й на бекенді. Тож, якщо в нас є якісь PHP-помилки, то, наприклад, якщо в PubStatic ми саме статичні файли можемо почистити, то коли в нас є PHP-помилки, ми можемо очищати Generated Code папку, видаляти все, що тут є всередині, щоб позбутися. Але цю дію виконує окрема CLI-команда, тож цим ми також познайомимось трохи згодом. Все інше нас вже
не так сильно хвилює, то остання папка, яка нам потрібна, це папка App. І в ній є ще 3 папки: Code, Design та ETC. В папці Code створюються нові модулі, так само як у папці Vendor, але це більше для бекенд-розробників. Тож, якщо у вас в проєкті буде писатися якийсь бекенд-функціонал, то він скорше за все буде знаходитись саме у цій папці, і ви зможете його там знайти. У папці ETC нас будуть хвилювати тільки 2 файли: це config.php та env.php. Config.php – це загальний файл, який комітиться у проєкти, і в якому можуть бути здійснені певні конфігурації. Наприклад, по дефолту тут вказані тільки модулі, їх список, і одиничка означає, що вони вімкнені. Але окрім модулів, тут можуть бути інші масиви з певним конфігуруванням саме під ваш проєкт. І ось ці конфіги, вони будуть більш пріоритетні, ніж ті, які ви вручну виставите в адмінці. Тож, якщо тут якийсь конфіг буде перебувати значення в адмінці, то в адмінці ви вже змінити його не зможете. Вам потрібно буде піти сюди, у config.php, та змінити. Але, знову ж таки, цей config.php, він загальний для усіх розробників на проєкті, і якщо ви зміните та закомітите ці значення, вони будуть здійснені для всіх в команді. Тож, щоб такого не трапилось і вам щось треба змінити тільки локально, для цього є env.php. Він не комітиться, це тільки ваш файл, з яким ви можете працювати, щоб перевизначити якесь значення опції. До директорій та файлів, які я зараз показую, ми обов'язково ще будемо повертатися, щоб зробити певні дії. Тож зараз просто запам'ятовуємо загальну інформацію, а потім все побачимо на практиці. І остання головна папка, яка нас цікавить, це AppDesign. Ця папка створена для того, щоб саме для проєкту робити якісь кастомізації, тобто створювати теми як для бекенду, тобто для адмінпанелі, так і для фронтенду. Для адмінки протягом курсу ми нічого створювати не будемо, тож одразу можемо видалити це. Розгортаємо фронтенд, і тут по дефолту бачимо Vendor, це Magento. Нам ця папка також не потрібна, ми створимо якусь свою, тож залишаємо поки так. Тобто, як я видалив, ви також можете видалити, нічого страшного. Так, ці файли можна закрити. Поки ми знаходимося у файловій структурі, пропоную зробити ще певні дії, які нам полегшать роботу згодом. Я маю на увазі ігнорування певних директорій та файлів. Навіщо це потрібно? Часто ми будемо користуватися пошуком по проєкту певних файлів чи якогось контенту у цих файлів. І щоб нам, наприклад, не видавало якісь директорії, які нам не потрібні, наприклад, DevTest, є багато співпадінь з тим, що є у папці Vendor. І якщо ми плануємо шукати у папці Vendor, то нам може видавати якісь співпадіння у папці Test. Вони нам не потрібні, то що ми робимо? Правою кнопкою натискаємо, і тут є Mark Directory As, і вибираємо Excluded. Наступна папка, яку можна заексклюдити, це PubStatic. Так, у цій збірці марка по дефолту ця папка все одно залишиться пуста, бо ми її не синхронізуємо з Docker-контейнером. Але якщо ви, наприклад, синкаєте усі файли чи взагалі не використовуєте збірку шеста, то у вас тут будуть з'являтися файли, тож ви також можете їх заексклюдити. Медіа, в принципі, також можна заексклюдити, бо файлів буде згодом багато. І коли запускається реіндекс, точніше просто індексація PHP-шторму, щоб проаналізувати усі файли, які у вас є в проєкті, ви можете згаяти багато часу та нагрузити ваш процесор, тож деякі директорії просто можна заексклюдити, щоб шторм не витрачав час на індексацію цих файлів та папок. Далі ми можемо заексклюдити у папці var, це папка cache, та page cache. До речі, так як в нас Docker контейнер,
тут не з'явилася ще одна папка, та я забув про неї згадати. Це View Preprocessed. В ній будуть з'являтися саме less-файли, коли ми будемо їх компілювати, тобто файли стилів. І іноді, як і в PubStatic, нам потрібно буде їх вичищати. Тож просто запам'ятовуємо, що тут буде деяка папка View Preprocessed, але знову ж таки ми ще до цього повернемось. Папку Vendor ми не ексклюдимо, бо саме по ній ми будемо шукати певні файли та контент в них, і вона нам обов'язково знадобиться. Тож залишаємо як є. Я казав, що деякі моменти я буду показувати ще у VS Code, щоб вам було комфортніше працювати, якщо ви використовуєте цей редактор коду. Тож, переходимо в код, Preferences, Settings, чи просто Ctrl чи SMD і кома. І тут шукаємо Search Exclude. І в мене вже додані певні папки. Але у вас ще ні, тож додаєте паттерн і можете подивитися, як в мене прописано, тобто DevTest, PubStatic та VarCache. Нарешті ми добралися до CLI команд. CLI – це Command Line Interface команди. Вони будуть допомагати нам контролювати Magento, виконувати певні дії, які нам потрібні. Тож переходимо у ту папку, де ми встановили Magento. У мене це CD-курс, у вас, по ідеї, DFM245. І так як я показав, що сама Magento у нас знаходиться у папці SRC, якщо ви використовуєте не Docker збірку, не збірку шоста, то вам потрібно йти саме до папки SRC і там виконувати усі ці команди. Але у збірці шоста усе контролюється певними скриптами додатковими, яких по дефолту не існує в Magento. Тож ці команди ми будемо використовувати через певний механізм, який дозволяє нам використовувати ці команди у Docker-контейнері, але ми цього не будемо бачити, тож ми використовуємо наче як дефолтні команди, але там буде трохи магії. Тож, наприклад, bin Magento команда, вона створена саме для того, щоб щось робити з Magento. І по дефолту ми виконали наче як дефолтний скрипт, бо він дійсно існує у Magento, тобто у папці SRC є директорія bin, і тут є Magento. То саме через цей інтерфейс bin Magento використовуються ці команди. Але так як ми знаходимося вище у папці, то у папці bin ми можемо відкрити bin Magento і подивитись, що під капотом він виконує bin CLI, bin Magento. Тобто bin CLI це команда, яка дозволяє зазирнути всередину докера і там з-під докеру виконати вже дефолтну команду, яка там є. І якщо подивитися на bin CLI, тут ми також можемо його знайти, то він якраз заходить до контейнеру PHP FPM, саме під цей проєкт, і виконує вже по алісу якусь команду, яку ми вказуємо. У нас складається враження, наче ми прям локально запускаємо якісь команди, але насправді вони виконуються в докері. І ми тут бачимо багато команд. Усі їх запам'ятати з першого разу, в принципі, неможливо. Тож я буду виконувати певні команди, які нам знадобляться саме зараз, і пояснювати, що вони роблять. І потрохи ми будемо до них звикати, їх використовувати частіше, виконувати якісь нові команди згодом під час якихось задач, які нам потрібні. І ви їх потрохи будете запам'ятовувати. Перша команда, яка нас цікавить, це мод, в якому ми зараз знаходимося. По дефолту це дефолт мод. Так, це тавтологія. Існує 3 моди: Production, Default та Development. Я рекомендую переключатися одразу до Development, бо ми будемо мати певні плюшки. Чим ці моди відрізняються?
Production Mode одразу компілює всю статику, всі PHP-класи, вмикає все кешування та робить усі умови, які ми будемо мати на дійсно продакшн сервері, чи клауді, чи будь-де, де будемо мати наш проєкт вже для клієнта. Тобто у лайві, щоб показати його для усіх. Default мод, який є по замовчуванню, він приховує певні речі. Наприклад, якщо ми маємо PHP-помилки, вони не виводяться на фронті, ми побачимо, скорше за все, якусь пусту сторінку, на якій нічого не буде. А усі помилки вони запишуться до лог-файлів, які знаходяться у папці var log і якийсь лог-файл, наприклад, debug log чи system log. І останній мод – це development мод, в якому взагалі, наприклад, не потрібно білдити статику. Там вона компілюється сама, в залежності від того, які самі файли потрібні під певну сторінку, яку ми зараз загружаємо. Тож, щоб подивитися, який зараз мод увімкнений, ми повинні знайти ось цю команду deploy mode show. Так. Виконуємо bin magento, deploy mode show. І зараз нам каже, що в нас вімкнений developer мод, тому що у збірці шоста при встановленні Magento виконуються певні скрипти, які вже роблять нашу роботу більш зручною. Тож developer мод був вімкнений завдяки збірці шоста, але знову ж таки, якщо ви не її використовуєте, то ваш швидше за все буде default мод. Тож, щоб це змінити, ви копіюєте ось цю команду deploy mode set, прописуєте bin magento, set і вказуєте, який саме мод ви хочете поставити. В даному випадку developer. Мені пише, що developer мод вімкнений, ви, певно, отримуєте те саме повідомлення. Далі нас цікавить кешування. Я одразу рекомендую вимикати певні типи кешей, щоб нам було зручніше працювати. Які кеші в нас є? Ми їх бачили вже у файлі app.etc env.php. Ось тут cache types масив. І тут перераховані усі типи кешей. Їх також можна побачити, якщо знайти команду cache status. І тут ми отримуємо усі кеші, які зараз у нас є. Одинички означають, що вони усі вімкнені. І тут основний кеш full page, який кешує повністю всю статику на сторінці, і вона нам буде дуже часто заважати. Також нам доведеться працювати з Knockout.html темплейтами, з PHTML темплейтами та з XML файлами. Тож оці три кеші, layout, блок HTML і full page я пропоную одразу вимикати. То що ми робимо? Bin magento. Далі поруч з cache status є cache disable команда, тож саме її ми і виконуємо. Якщо зараз ми її виконуємо, то ми вимкнемо усі кеші. Але нам це не потрібно, тож нам потрібно перерахувати усі типи кешей. Зараз мені автокомпліт вже пропонує, що саме треба вимкнути, але давайте це пропишемо руками. Full page, layout, блок HTML. Вимикаємо. Знову можемо виконати cache status. Та впевнитись в тому, що ці кеші вимкнені. Також можемо повернутися до env.php, і тут ці статуси також будуть вже проапдейчені. Якщо у вас на сторінці щось не оновлюється і ви не впевнені, чому саме це сталося, то є ще команди у кешу. Це cache clean, ось вона, і cache flush. Ці дві команди можна використовувати, щоб почистити кеш. Flush – це якби тотальне знищення кешу,
Тож так агресивно нам не потрібно його використовувати, а у більшості випадків нас задовольнить кеш clean. Тож, щоб почистити кеш у будь-якій ситуації, виконуємо кеш clean. Все, увесь кеш почищен. Тут ви можете вже не запарюватись над тим, який саме кеш вам потрібно було почистити, щоб не перераховувати увесь, то простіше почистити повністю весь кеш. Як я вже сказав, для девелопер моду не обов'язково компілювати статику. Але навіть для цього моду це можна зробити через флаг force. Тож, як скомпілювати? Давайте ще раз виконаємо bin Magento, щоб отримати список у всіх команд. Тут нас вже буде цікавити setup, static content, deploy. Копіюємо цю команду. Виконуємо bin Magento, вставляємо. І тут нам пише, що це не обов'язково для дефолт та девелопер модів. І якщо все ж таки ми хочемо це зробити, треба виконати її з флагом F, тобто force. Давайте спробуємо це зробити. І ось ми бачимо, що вже компілюється статика для тем. Тобто одна для адмінки HTML, далі компілюється storefront теми, Blank та Luma. Так як по дефолту вмикається демо-тема Luma, яка наслідується від Blank, то компілюється статика для обох тем. Можемо повернутися на storefront і побачити, що, по-перше, в нас немає ніяких категорій, в нас немає продуктів, в нас немає ніякого CMS-контенту, окрім однієї стрічки для homepage. То для Magento вже існує команда, яка дозволить автоматично це все встановити, тобто додати якихось продуктів, щоб побачити, як це виглядає, як цим користуватися, та що таке Magento у повному своєму розумінні. Тож, є команда sample data, шукаємо її у списку. І тут є deploy, remove та reset. Нас цікавить саме deploy. Та виконуємо її bin Magento, sample data, deploy. Тут нам потрібно буде трохи почекати. Та я отримую цікаву помилку, але в мене є враження, що це через поганий інтернет в мене зараз. Тож я спробую виконати її ще раз. Друга спроба була трохи краща, але все ще недостатньо, тож я намагаюся знову. Сподіваюся, у вас такої проблеми не буде. 2000 years later. Я ще декілька разів отримав цю помилку. Проблема була не в інтернет-з'єднанні, а в тому, що нещодавно в мене оновився Brew та оновив усі пакети, та певно, що зламалося, і це приколує тільки на Mac. Тож, щоб пофіксити, треба було переустановити OpenSSL, то вам треба, якщо ви також будете мати цю помилку, саме на macOS, вам потрібно буде виконати цю команду brew reinstall OpenSSL 3 версію. Так, я це видаляю. Sample deploy в мене успішно нарешті встановився. І далі нам потрібно виконати ще одну команду, це setup upgrade, яка якраз і генерує усі файли generated code. Тож, по-перше, ми можемо знайти її знову серед команд, щоб правильно вести. Ось setup upgrade. Тут ми бачимо, що видаляються файли, потім знову генеруються, і чекаємо завершення цієї команди. Так, команда завершилась. Можемо знову оновляти storefront. І ось ми бачимо, що на головній з'явилися якісь CMS-блоки, віджити. З'явились нарешті продукти. Зверху є меню з категоріями.
Можемо до них перейти та побачити ще безліч продуктів. Іноді бувають ситуації, коли ми імпортуємо якусь базу з продакшену чи стейджингу, неважливо звідки, там, де існує лайв проєкт. І ми можемо зіштовхнутися з ситуацією, коли, наче у адмінці, наприклад, продукти є, а на фронті вони не виводяться. Щоб це пофіксити, нам потрібно виконати команду реіндексації. Знову ж виконуємо bin Magento. І нам потрібна тут команда індексер і reинdex. Копіюємо її та виконуємо. Вона успішно завершилась, не дивлячись на те, що в нас є багато продуктів. І після того ми можемо повернутися на Storefront. Якщо у вас тут була помилка на категорії і ви не бачили продуктів, то можете оновити сторінку і, по ідеї, продукти у вас з'являться. Ще часто буває така ситуація, коли вам треба відредагувати якийсь шаблон, але ви не знаєте, де він знаходиться. Як це перевірити та пофіксити? Нам знадобиться команда hints. Його знаходимо, тут 3 команди є: dev template, hints, disable, enable і status. Можемо впевнити, що в нас зараз хінти вимкнені, але це очевидно по Storefront. І давайте їх вімкнемо. Та наразі ви, певно, нічого не побачите. Так, нічого в нас на фронті не змінилося, бо це перший кейс, коли ми зіштовхнулися з проблемою кешів. Ми вимкнули тільки full page, layout та блок HTML, але хінти ще впливають на кеш конфігу, то нам його треба почистити. Виконуємо bin Magento, cache clean config. Почистили, повертаємось на Storefront. І ось бачимо такі червоні стрічки, де вказано, який темплейт зараз використовується для певного блоку. Зверху буде багато типу як враперів. І гортаємо донизу. І, наприклад, якщо нас цікавить блок пошуку, то тут ми його зможемо знайти по Magento Module Search, Frontend, Templates, Form Mini. Тобто, щоб відредагувати цю форму, нам потрібно буде піти у цей темплейт і там щось змінювати. Як саме це потрібно буде робити, ми з цим розберемось згодом. Але ви повинні знати, що така можливість є. Давайте вимкнемо хінти. Вони нам зараз не потрібні. І знову чистимо кеш конфігу. Можемо перевірити, що вони точно вимкнулись. Так, все добре. І останнє, що наразі треба показати, це адмін-панель, і нам знадобиться ще одна CLI-команда. В чому проблема? По-перше, як потрапити у адмін-панель, якщо ви не знаєте, який шлях потрібно прописати. Ми йдемо до etc env php, гортаємо доверху, і тут буде backend, frontname, admin. Зазвичай по дефолту там є щось таке, тобто якийсь хеш, окрім просто адміну. Іноді виставляє щось взагалі кастомне. Але, щоб зручніше було працювати, у development режимі зазвичай просто адмін. То нам потрібно цей домен використати знову, тест, і тут прописуємо адмін. Знову проблема, ми не знаємо, який юзер нам потрібен.
І що робити в такій ситуації? Може юзеру взагалі не існувати. Наприклад, база даних з лайву, вона чиститься перед тим, як потрапити вам в руки, і ви повинні створити свого кастомного юзера. Це можна зробити за допомогою команди admin user create. Ось знаходимо цю команду. Прописуємо bin Magento. Admin user create. Можемо ніякі аргументи сюди не передавати, то через промпт стрічки ми будемо вводити те, що нам потрібно. І ви можете створити таким чином юзера. Наприклад, давайте я все ж таки створю. Знову з помилками вводжу своє прізвище, як завжди. І тут якийсь паспорт 123, наприклад. І емейл там test.com. Ім'я я можу справжнє своє вести. Але Марк Шус за вас вже потурбувався та створив юзерів, яких ви можете використовувати. То знаходимо папку env, Magento env файл, і тут можемо побачити admin user, admin password. То в нас є Джон Сміт з паролем password 123. Можемо скопіювати його, щоб впевнити, що це дійсно працювало без нашого нового створеного юзера. Логін та пароль підійшов. Але ми зіштовхнулися з новою ситуацією, коли в нас по дефолту ввімкнена двохфакторна авторизація. І тут є два шляхи, як це обійти. Перше, ми повинні були вказати правильно імейл-адресу, щоб нам прийшов лист, і ми могли відкрити посилання, де по QR-коду ми через Google аутентифікатор підтягнули би типу як пароль, та могли б завжди отримувати one-time пароль, який оновлюється кожні 30 секунд, і вставляти цей пароль тут. Але є спосіб простіший, так як ми розробляємо локально, нам двохфакторка не те, що потрібно була. То найпростіший спосіб цього позбутися – це вимкнути просто модуль двохфакторної авторизації. Як це зробити? Переходимо до config.php і шукаємо тут two-factor auth. В мене нічого не знайшло, бо в мене вімкнений regexp, тобто regular expressions, це регулярні вирази. Треба вимкнути пошук по регістрам. І так, нарешті знайшло назву модуля Magento two-factor auth. І зараз тут бачимо одиничку. Два шляхи. Ми можемо вимкнути його тут. Ми можемо скопіювати навіть три шляхи. Другий – це скопіювати цей масив modules, ну тобто не скопіювати, а створити у env.php, щоб перевизначити. І сюди ми можемо цей модуль отак стягнути. Тут повертаємо одиничку, все одно воно тут перезапишеться. І тут залишаємо з нулем. Але такий хардкод, він не дуже гарний, то не треба погані приклади запам'ятовувати. І третій, більш правильний варіант – зробити це через термінал, тобто за допомогою терміналу. І вводимо bin Magento. І нам потрібно знайти все, що пов'язано з модулями. І тут бачимо, є модуль Disable, Enable, Status. І, наприклад, можемо перевірити статус нашого модуля, який ми тільки що знайшли. І бачимо, що він вімкнений. І щоб його вимкнути, прописуємо Disable. І більше нічого не потрібно робити, повертаємось до адмінки і просто оновлюємо сторінку. І зараз ми побачимо дашборд. Нарешті адмінка повністю завантажилась. Тут якісь будуть попапи, тултіпи, все це ми можемо пропустити.
Та певно ще раз оновлю, бо щось воно не до кінця завантажилось. Так, наче зараз усе добре. 3 пункти навігації, які найбільш частіше ми будемо відвідувати, це System, Stores і Content. Давайте почнемо з верхнього, тобто контенту, і перейдемо спочатку до Configuration. І зараз ми ще нічого не робили, не створювали ніякі теми, нічого не конфігурували, але ми можемо зробити певні зміни до поточної теми. По-перше, ми можемо її змінити. У нас є дві дефолтні, це Magenta Blanc і Magenta Luma, яка також наслідується від бланку, але має свої додаткові стилізації. І тут, що ми ще бачимо? Є додаткові таби, можемо пройтись по них. В HTML-head ми, наприклад, можемо підгрузити свій favicon через адмінку. Можемо змінити page title, додати якісь додаткові скрипти. Та поки це все, що нас хвилює, але насправді навіть цього ми не будемо тут робити. Все це правильно робити через вже код. Але, наприклад, для клієнта, який хоче це конфігурувати, йому зручніше, певно, буде робити це через адмінку. Тож ви повинні знати, де це ще можна зробити, окрім як в коді. Далі по хедеру ми можемо завантажити інший логотип, вказати його довжину та висоту, змінити welcome text, це те, що відображається тут зверху над хедером. Та й, в принципі, це також все для хедеру. Для фудеру ми можемо змінити copyright. До речі, саме тут його і потрібно буде міняти, якщо дефолтний вас не влаштовує, та по дизайну ви маєте інший. Та є ще email-листи, які надсилаються кастомерам. І тут ви також можете змінити логотип до цих листів, щоб не показувався дефолтний маджентівський. Але, знову ж таки, це можна зробити буде через код. Також у вкладці «Контент» у нас є доступ до пейджів, блоків, віджитів та темплейтів. Про це ми поговоримо трохи згодом. Далі ми будемо рухатись до Stores Configuration. Тут знаходяться усі необхідні конфіги, щоб налаштувати Magento саме під бажання клієнта. Наприклад, можемо подивитися до вкладки General, обираємо Web. І тут, наприклад, є Default Pages. І тут ми можемо прибрати Use System Value checkbox, щоб змінити якесь значення. І, наприклад, No Road Page це 404, і в Magento є окрема сторінка під це. Але ми можемо зробити так, щоб цієї сторінки не було і завжди був редирект на homepage. Також, якщо ви не впевнені, що у вас з URL на Storefront, то ви можете його перевірити тут. Base URL Secure і Default Base URL. Ще цікава штука – це Cookie Confirm Popup. Переходимо до Default Cookie Settings, прибираємо чекбокс і вмикаємо Restriction Mode. Зберігаємо. Оновлюємо Storefront. І тут бачимо попап, який ми бачимо на багатьох сайтах, і де нам пропонують зберегти куки. До того ж, якщо ми говоримо про куки, тут є поле Cookie Lifetime, і локально вам знадобиться час побільше, щоб ваша сесія не закінчувалася і вас не розлогінювало зі Storefront юзера, то можете тут ввести значення більше. Наприклад, там 99, 999. Зберігаємо. Далі ви ще повинні знати, що можна змінити, наприклад, імейли сторів. Переходимо до Story Email Addresses. Тут є General Contact, ви можете його змінити, Customer Support, Sales
та інші кастомні імейли, які ви зможете потім використовувати у PageBuilder. Знову ж таки, у відосі про PageBuilder ми до цього повернемося. І що стосується контактів, ще ми можемо перейти до General, знайти таб Store Information. І тут ми можемо заповнити, наприклад, phone number поточного Store View. Ну і ще багато інформації, які пов'язані саме з адресою. І до того ж, тут можна ще обрати певну локаль, яка стосується вашого сайту. По дефолту це English, але ви можете вибрати будь-яку локаль зі списку. Останнє, куди варто ще подивитися тут, це таб Advanced. І в нас з'являється третій девелопер, і він доступний тільки у девелопер моді. Наприклад, у продакшені чи навіть у дефолті ви цю вкладку не побачите. Ми переходимо до девелопер табу. І тут у нас є такі цікаві штуки, наприклад, CSS Settings. І тут ми можемо вімкнути Minify та Merge CSS файлів. Але я не раджу цього робити у девелопер режимі, це тільки для продакшену. Те ж саме стосується JavaScript файлів. Іноді у лайв проєктів встановлено, щоб працював чи Fastly кеш, чи Varnish. Fastly локально у вас працювати не буде, але, наприклад, якщо у вас якимось чином налаштований Varnish локально, та додаткове кешування вам може ускладнити роботу. Тож переходимо до System, Full Page Cache. Тут у нас по замовчуванню built-in cache, але, наприклад, якщо у вас по дефолту Varnish, то вибираєте built-in та зберігаєте потім. Третя вкладка, про яку я казав, це System. І саме цікаве поки що це тільки Cache Management. І те, що я казав, що ви можете вимкнути чи почистити кеш через термінал, те саме ви можете зробити через адмінку. І тут ми бачимо, наприклад, що ми вимкнули 3 кеші Layout, Block.html та Full Page, але ми тут в адмінці тільки що змінювали якісь конфіги, і бачимо, що у нас config cache, він validate статус. Тож можемо це, наприклад, виправити через адмінку. Вибираємо чекбокс, тут у нас Action Refresh і вибираємо Submit. І ще в нас є додаткові кнопки, ми можемо почистити, флушнути статичні файли, JavaScript чи CSS кеш, додатково Catalog Image кеш, тобто імеджі продуктів. І ще ми можемо повністю почистити Storage чи повністю Magento Cache. Та давайте поверхнево розглянемо, що ми можемо робити зі статичними елементами, наприклад, сторінки. Давайте виберемо існуючу, це Homepage. І тут ми можемо вимкнути чи вімкнути сторінку, вибрати для неї Page Title і розгортаємо Tab Content. І тут вже ми маємо хедінг, який відображається на головній сторінці. Але тут ми його, певно, не будемо мати, бо це змінено через XML-структуру чи певний layout. Але на деяких сторінках цей Page Title виводиться, тож цей Page Title він виводиться тут, тобто у табі браузеру, а Content Heading він виводиться саме у контенті, тут всередині сторінки. Далі ми можемо редагувати контент, і тут ми бачимо кнопку Edit with Page Builder. І зараз цей Page Builder він доступний як для Community Edition, так і для Commerce Edition, раніше Enterprise. Але так було не завжди. Page Builder був ексклюзивною фішкою саме Enterprise Edition. І в Community ми мали тільки WYSIWYG Editor, тобто редагували HTML-контент. І це було трохи по-різному. Бо, наприклад, у Page Builder ми маємо повноцінний інструмент, з яким можемо створити якусь структуру з колонками. Тут додати якийсь текст, якісь кнопки. Також можемо вставити у іншу колонку зображення.
та отак створювати візуальний контент, який буде дуже зручним для редагування для клієнта чи для контент-менеджера. А коли раніше ми верстали тільки в HTML, було складно пояснити клієнту, що треба зберігати певну HTML-структуру, додавати якісь класи, обов'язково зберігти там, наприклад, TXP та багато іншого. Тож тепер ми маємо Page Builder у всіх версіях і такої проблеми вже немає. Але для фронтендерів, певно, це може бути трохи складним завданням щось тут змінювати, бо в чому проблема, наприклад, я тут щось додам та збережу. Оновимо хомпейджу. І тут після віджитів ми можемо побачити наш контент. Давайте його проінспектимо. І тут ми бачимо, що Page Builder створює дуже велику вкладеність для HTML-структури. І тобто, щоб вивести оцей тег P, ми маємо 3, 4, 5, 6 дівів. Це з одного боку не дуже зручно, а з іншого боку, це зручно для клієнта. А все, що зручно для клієнта, то повинно бути зручним для нас. Але так не завжди буває, тож все одно нам доведеться з цим працювати. То краще детальніше розібратися зі структурою PageBuilder, звикнути до неї, та потім часом буде легше з нею працювати. Та це не буде викликати якоїсь негативної реакції у вас, коли ви будете мати завдання, наприклад, створити CMS-сторінку чи блог. Давайте повернемося у адмінку. Окрім табу контент можемо подивитися, що ще є. Наприклад, SEO та URL-key, за яким ми можемо відкрити нашу сторінку, яку ми створили на сторфронті. Додатково ми можемо обрати, наприклад, layout для сторінки. Переходимо до дизайну. І тут ми бачимо layout one column. І можемо обрати, наприклад, 2 колонки, 3 колонки та додаткові лейаути від Page Builder. Є ще одна штука, яка на практиці не дуже часто зустрічається, але питання по цим кастомізаціям може бути на сертифікації. Це Custom Design Update. І, наприклад, ми для певної сторінки можемо обрати іншу тему чи інший лейаут та зробити його тимчасовим. Для чого це потрібно? Наприклад, бувають такі дні, як Black Friday, Новий рік та інші такі великі свята, коли діють знижки і можна показати якийсь цікавий контент тимчасово та вибрати дату, з якої по яку буде показуватись трохи інша сторінка з певним лейаутом. Останній момент, певно, куди нам треба подивитись та який я не згадав, це каталог. Тут у нас є категорії та продукти. Давайте підемо до категорій. Дефолт категорії зазвичай не використовуються, то нам треба спуститися на рівень нижче і, наприклад, вибрати Women. І тут ми можемо, наприклад, вимикати чи вмикати категорії, показувати їх в меню, змінювати назву. Для контенту ми можемо підгружати певне зображення для категорії, змінювати description, тобто опис. Та додатково можемо обирати якийсь CMS-блок для цієї категорії, щоб вивести під описом. І тут можемо ще додатково вибрати, щоб display mode категорії був чи тільки static block only, чи тільки products only, чи static block та product. Що це означає? Стандартна категорія – це тільки коли ми виводимо продукти. Static block only, коли ми хочемо зробити якусь цікаву категорію, але на якій не буде продуктів. Тобто ми створюємо якийсь CMS-блок спеціально для цієї категорії та виводимо його за допомогою цієї функції. Тобто обираємо static block only і тут обираємо add CMS блок. Якщо тут буде тільки products only, то ось цей CMS блок працювати не буде. Далі, якщо у нас, наприклад, є категорія, є продукти, але вони не додані до категорії, тож ми можемо перейти до Products in Category. І тут у нас є список усіх продуктів, які ми маємо, тобто в мене тут багато сторінок. І я можу до цієї категорії вибрати певні продукти, які я хочу, щоб вони були тут засайнені. Що стосується продуктів, то переходимо до Catalog Products.
І тут бачимо великий список усіх продуктів, так само, як ми бачили це на категорії. Тут ще додаткове зображення, visibility, статуси, quantity, прайси та багато іншого. Давайте оберемо будь-який продукт. І тут є атрибут set. Перше, що ми бачимо. Зазвичай у порожній Magento є тільки default атрибут set, але так як ми встановили sample дату, то тут є додаткові. В залежності від того, який атрибут set ми обрали, тут можуть змінюватися поля, які належать до цього атрибут сету. Та обирати, наприклад, там, матеріал, колір. От, наприклад, style bags. Це, я впевнений, що спеціальний атрибут саме під цей атрибут set. Тобто, якщо ми виберемо якийсь дефолт, то, як бачимо, полів стало значно менше, StyleBags пропав, та багато інших пропало. Тож, основні поля – це SKU, тобто унікальний ідентифікатор, ціна, кількість, яка є на складі, stock статус. Та тут ми також для продукту можемо обрати певні категорії, в яких ми хочемо показувати цей продукт. Що стосується контенту, ми можемо додавати опис. І тут, як ми бачимо, в sample даті не передбачено для певних продуктів, що буде використовуватися Page Builder, і ми бачимо текст як звичайний HTML-елемент. Така сама ситуація може трапитись, коли ви імпортуєте базу, наприклад, вона мігрує з M1, тобто з першої Magento на другу Magento чи з інших платформ, і там у описі до продуктів звичайні текстові поля з HTML-розміткою, і коли накладається це на Page Builder, він парсить це як HTML-код. І щоб це виправити, по ідеї, клієнт чи контент-менеджер повинен пройтись по таким продуктам та це виправити самостійно. Цим, по ідеї, не повинні займатися саме ви. Що стосується конфігурації, то якщо у вас simple продукт, тобто він має тільки один колір, один розмір, це визначається як звичайний продукт. Але бувають конфіг-продукти, які мають, наприклад, декілька розмірів, декілька кольорів, і тут можна створювати конфігурацію, щоб зробити, наприклад, якийсь продукт, саме configurable product. В Images ми можемо додавати додаткові зображення та навіть відео, які будуть відображатися на сторінці продукту у галереї. Та додаткова штука, з якою, певно, вам доведеться зіштовхнутися, це віджити на сторінці продукту. Це related продукти, апсели, кросели та і все. Є ще recently viewed products, але це окремий тип віджиту, він вставляється окремо. То тут ми можемо обирати додаткові типи продукту, які хочемо показувати разом з поточним продуктом. І все це обирається тут. Все це дуже цікаво, але не так цікаво, як створювати щось власноруч. Тож, нарешті ми переходимо до створення власної теми. І що стосується цієї теми, яку ми створимо, вона буде існувати протягом усього курсу. Тобто ми її один раз зараз створимо і в ній будемо працювати протягом наступних відосів. Тож, як нам створити нову тему? Переходимо до папки App, Design, Frontend, і наразі вона в нас пуста. То що нам потрібно? Структура, яка повинна бути далі, це назва вендору та назва теми. Наприклад, можна створити там названня компанії чи ваше прізвище і потім назву теми. Як це може бути, наприклад, Черненко і назва теми Default. Як варіант. Я і просто назву Vendor 7. Щоб це було просто наглядніше. Які файли нам знадобляться, щоб цю тему можна було побачити, наприклад, в адмінці та вибрати її.
Щоб створити якийсь власний функціонал, простіше за все піти у вендор папку та подивитися інші модулі і подивитися, як там це зроблено. Тож ми знаємо, що, наприклад, у вендорі є дві теми – Luma та Blank. Давайте їх знайдемо. Йдемо до вендору, знаходимо папку Magento, гортаємо до самого низу. І тут бачимо навіть три теми. Це admin HTML backend, тобто тема адмінки, і дві фронтові теми – це Blank та Luma. Давайте ми будемо дивитися до Blank, бо зараз треба сказати, що це неофіційно, це більше моя думка, але Luma – це демо-тема. В ній багато зайвого, і коли ви будете розпочинати нові проекти, я рекомендую наслідуватися саме від Blank, бо в іншому випадку ви будете переписувати стилі Blank, стилі Luma, і потім ще дописувати свої зверху. Це не дуже зручно, то чим менше вам доведеться оверрайдити, тим краще. Тож, ми дивимося саме до теми Blank. І тут бачимо два файли sim.xml та registration.php. Давайте скопіюємо ці два файли та занесемо їх до нашої теми створеної. Тобто до директорії, яку ми створили. Відкриваємо sim.xml, видаляємо copyright Magento, він нам не потрібен. І тут маємо title, тобто назву теми. Давайте її назвемо якось custom theme. І тут додатково вказано media preview image, media preview JPEG. Тут два варіанти. Ми можемо скопіювати просто цю папку з Blank та також ставити її сюди. Чи просто не вказувати. Наприклад, видалити і звідси також видалити. Але тут нам не вистачає ще одного атрибуту – це parent. Бо якщо ми його не вкажемо, наша тема буде самою головною, без наслідування, і в нас не буде нічого. Ми повинні будемо створювати нову CSS-структуру та багато іншого. Щоб це не робити, краще вказати parent, копіюємо цей тег title, міняємо його на parent, і тут вказуємо наш parent – це Magento Blank. І ще нам треба відредагувати registration.php. Тут також видаляємо copyright Magento і дивимось наш шлях. Це frontend, vendor, sim. Тут frontend Magento Blank замінюємо на те, що нам потрібно під те, що ми створили. Все, наче готово. Кеші у нас вимкнені, то ми можемо повернутися в адмінку і вже побачити нашу тему. Переходимо до Content, Design, Configuration. Обираємо глобальний конфіг. Та тут Applet Theme. Обираємо нашу Custom Theme. Зберігаємо. Та оновлюємо Storefront. І ось ми бачимо, в принципі, Blank тему, бо в нас в нашій темі немає ніяких конфігурацій, і тому зараз вона виглядає саме як Blank. Щоб якось кастомізувати нашу тему, яку ми створили, давайте, наприклад, замінимо логотип дефолтний маджентівський на якийсь свій. Можете знайти будь-яке SVG зображення. Я вставлю свій логотип, який я розробив для інтрухи на відео та для свого сайту портфоліо. Так, куди нам потрібно його покласти? Створюємо папку Web, Images і сюди переміщуємо наш логотип. І називаємо його Logo SVG. Це, в принципі, все. Можемо перейти до Storefront, оновити. Але бачимо, що логотип в нас не оновився. То що в такому разі робити? Я казав про те, що іноді виникають проблеми кешування, то як варіант ми можемо почистити папку статики, тобто pub static. Переходимо до терміналу
І тут в нас є два варіанти: виконати bin CLI команду, чи перейти саме у контейнер, щоб виконати команди всередині Docker контейнеру, бо там знаходяться наші статичні файли, вони у нас не локально. Тож давайте виконаємо bin CLI bash. Зараз ми всередині контейнеру можемо подивитися, які папки та файли в нас знаходяться. Тобто бачимо тут папку pub. І виконуємо команду rm-rf pub static frontend / та зірочка. Ми почистили її, повертаємось на storefront, оновлюємо сторінку на storefront і бачимо, що нічого не змінилося. То можемо, наприклад, ще спробувати почистити кеш. Повертаємось у наш термінал, виконуємо bin magento cache clean та оновлюємо сторінку знову. Знову нічого не змінилося, то можемо ще перевірити, чи дійсно в нас та сама тема вімкнена, яку ми очікуємо. Беремо DevTools, вкладка Debugger, і тут бачимо, що тема у нас правильна, але для статичних файлів вімкнена опція підпис статиків. Головна ідея в тому, що під певні зміни статичних файлів може створюватись декілька папок version, які мають додаткове кешування. Тож пропоную цю опцію вимкнути, щоб не мати проблем у майбутньому. То як це зробити? Переходимо до env.php. І так як я казав, що певні опції, щоб не вимикати їх в адмінці, наприклад, ми можемо переписати тут, бо цей файл має найбільший пріоритет. Тож, створюємо новий масив System. В ньому default. Dev. Static. Sign. І тут вказуємо значення 0. Зараз ми можемо оновити сторінку. Але отримуємо помилку, що нам потрібно виконати команду app-config-import чи setup-upgrade. Давайте це зробимо. Якщо б ми мали default мод, ми побачили тільки порожню сторінку. І оцю помилку потрібно було б шукати у папці var log та дивитися логи там, де буде error. Тож, виконуємо app-import. Знову оновлюємо сторінку. Та бачимо нарешті новий логотип. Що робити, якщо нас не влаштовує розміри цього логотипу, який є по дефолту? То бачимо захардкоджений атрибут від 170 і, наприклад, ми хочемо його змінити там на 200. Як це зробити? Зараз пояснювати увесь механізм конфігурування я не буду. Це буде просто приклад, як зробити певну дію, але коли ми дійдемо до XML-структури, і ви зрозумієте, як працює в цілому XML, вам буде простіше розуміти, що зараз ми робимо. Тож, простими діями просто повторяємо за мною. Ми йдемо знову до blank теми. І нас тут цікавить папка для модуля Magento 7. Усі XML лейаути зберігаються, знаходяться у директорії layout. І default XML – це той файл, інструкції з якого застосовуються на усіх сторінках. Відкриваємо його, та тут бачимо певні інструкції саме для логотипу, і тут logo width 170. Тож, ми просто скопіюємо все це. Важливо не переплутати, куди саме вставити те, що ми скопіювали. Тож, приховаємо вміст папки Web, вибираємо нашу тему, вставляємо. І тут нам треба видалити зайве, то вибираємо Web та require.js config file.
Видаляємо їх. І залишаємо тільки layout. Та видаляємо також default head blocks XML. Зараз нам цей файл не потрібен. Залишаємо тільки default XML. Знову прибираємо copyright Magento. І тут можемо це значення замінити, наприклад, на 200. Оновлюємо сторінку. І бачимо, що ці зміни дійсно відбулися. Також тут ми можемо задати висоту. Наприклад, 50. І бачимо, що дійсно ці зміни відбулися, але, певно, вже через стилі ми не бачимо цього візуально. І ще бачимо пустий атрибут Alt. Можемо його заповнити. Додаємо тут лого Alt. Але type в нас вже буде string. І тут, наприклад, напишемо лого. І дійсно бачимо, що навіть атрибут title оновився, та alt в нас також оновився. Але є нюанс в тому, що якщо у вас буде не англійський стор, а, наприклад, якоюсь іншою мовою, то лого так і залишиться лого. І якщо це якесь дефолтне слово, яке має переклад у Magento, то ми можемо додати ще translate атрибут і встановити тут true. Окрім логотипу, було б добре ще додати, наприклад, favicon. Favicon – це та іконка, яка зображається на табі у браузері. Зараз ми бачимо, що все ще знаходиться дефолтна маджентівська. То я знову скопіюю якийсь свій favicon, вставлю його вже у Magento 7, створюємо папку Web. Але тут є проблема. Favicon повинен бути у форматі favicon ICO. І щоб згенерувати якийсь favicon у різних форматах, нам знадобиться якийсь інструмент. Я зазвичай користуюсь Real Favicon Generator. Повний сайт realfavicongenerator.net. Тут ми обираємо наше зображення. Чекаємо, поки згенерується. Наразі поки можемо нічого не змінювати, залишити як є. І натиснути кнопку Generate Your Favicons. Зберігаємо наш архів, який згенерувався. Та його вміст також копіюємо до папки Web. Але краще створити все ж таки окрему папку Favicon та перетягнути все туди. Ось ми маємо все, що згенерувалося. То тут треба зробити певні зміни. Наприклад, Favicon SVG ми вже видаляємо. Це нам не потрібно. Favicon Icon навпаки ми повертаємо до папки Web. І тут можемо поки що залишити тільки Favicon 16х16 та 32х32. На сайті ми бачимо, що нам пропонує, як їх застосувати, і можемо скопіювати тільки ці дві строки. Куди їх вставляти? У blank темі в default XML ми поруч бачили default head blocks. Цей файл нам також знадобиться, бо усі XML-файли, починаючи з default, вони створені для того, щоб ми для body, тобто для реального тегу body у HTML-структурі, щось робили. Типу як верстали, але це не зовсім так. А от default head blocks більше створений для того, щоб змінювати щось саме у тегу head. Тож саме він нам і потрібен. Копіюємо
до нашої теми в layout. І тут можемо побачити трохи нестандартні підключення, наприклад, CSS замість link. Але це ми поки що також видаляємо. І вставляємо те, що ми скопіювали, те, що згенерувалося на сайті. І тут можемо залишити тільки два лінки для фавіконів і закрити це слешем. Єдине, що нам треба тут підправити, це шлях до цих іконок. І ми вказуємо спочатку модуль, в якому знаходиться, тобто Magento 7. І потім вказуємо дві двокрапки. І шлях. Цей шлях зараз веде саме до папки Web. І так як ми поклали наші зображення до ще папки Favicon, то її також тут вказуємо. І те саме для іншої іконки. І ось зараз все це повинно запрацювати. Оновлюємо сторінку на сторфронті. І бачимо помилку. Яка саме помилка? Елемент link, атрибут href is not allowed. Бо у Magento трохи не стандартні атрибути, і тут href ми повинні замінити на src. Оновлюємо знову Storefront. І бачимо насправді, що зверху усе оновилося. В наступному відео ми познайомимося з усіма аспектами написання стилів у Magento та налаштуємо грант для їх компілювання. Па-па!